Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. За матеріалами СБУ довічне ув'язнення отримав зрадник, який наводив російські ракети на залізничні мости та заводи на Львівщині. Як повідомляють медіа, його звати Владислав Козєєв. Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази на цього російського агента. Він передавав Російській Федерації локації сил оборони і стратегічних підприємств на заході України. Агресор використовував його розвіддані для коригування повторних ракетних ударів по ключових транспортних артеріях та промислових об'єктах регіону. Хто такий Владислав Козєєв і яким чином вдалося Службі безпеки України його затримати? Ми зараз будемо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Роксолана Яворська, речниця управління СБУ у Львівській області. Пані Роксолано, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Ну от, звичайно, зараз вже коли винесений вирок, так, коли ми вже маємо те, що цей зрадник отримав довічне, звичайно, мені здається, що ми можемо трошечки в деталях поговорити про цю справу. Давайте з самого початку. А як знайшли цього Козєєва і а що це за людина? Це львів'янин, 47 років, правильно? Правильно, здається. Так, саме вірно, це є мешканець регіону. Наприкінці минулого року, в травні, точніше, наприкінці травня минулого року спецслужба Львівщини затримала цього учасника агентурної мережі, який здійснював підривну діяльність в інтересах спецслужб Російської Федерації і коригував відповідно ракетні обстріли, які відбувалися в нас на Львівщині. Наші контррозвідники встановили, що він передавав ворожим спецслужбам інформацію, а також збирав додаткові аналітичні дані і повідомляв про необхідність нанесення ударів по інших об'єктах як критичної, так і оборонної інфраструктури. І такі рекомендації зрадника давали агресорам надзвичайно точну можливість наносити удари з більшою шкодою і отримувати відповідно потрібний візуальний аналіз. Він самостійно, ініціативно завжди пропонував в переписці з кураторами піти, подивитися, відповідно відзняти та надіслати ту чи іншу інформацію, яку просили його безпосередньо куратори. І також в ході слідства стало відомо, що окрім відповідно коригування вогню, як я зазначила раніше, він ще й збирав актуальні дані стосовно дислокації як Збройних сил України, так і Національної гвардії та розміщення блокпостів територіальної оборони. Цю всю інформацію він передавав через закриті телеграм-канали і через спеціально прихований чат в них. А вже вчора ми ознайомили громадськість про те, що спецслужба зібрала беззаперечні докази щодо протиправних дій вказаного російського агента. Також під час слідчих дій і обшуків за місцем проживання зловмисника було виявлено мобільний телефон, яким він користувався і саме через який здійснював свою розвідувальну підривну діяльність та постачав інформацію нашим ворогам. За результатами зібраних цих матеріалів суд призначив йому вирок, найвищу міру покарання, довічне ув'язнення за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Якщо ще більш детальніше розповісти про нього, то в поле зору ворога він саме потрапив через свою деструктивну діяльність, яку він вів на прокремлівських телеграм-каналах. А що саме там він робив, вибачте? А от якщо говорити так про ці прокремлівські телеграм-канали, то а яким чином його там помітили російські спецслужби? Він прославляв злочини російських окупантів, повністю підтримував як ідеологію, так і політику країни-терористки. І в зв'язку з цим ворожі спецслужби взяли його собі, як це кажуть, на замітку і в подальшому завербували для співпраці та підривної діяльності, яку він проводив саме на заході України. А це львів'янин, так, от я звернув увагу в публікаціях щодо цієї справи, так, за якою, ну, саме він отримав це довічне ув'язнення, що це львів'янин, який проживав навіть з батьками, так, більше того, от в тій квартирі, де він проживав, там ще й поряд залізничні колії, то він міг ще й передавати, що куди їде, що він бачить і так далі. Чи можете ви це підтвердити?
Стосовно того, наскільки достовірної інформації, чи він своєї квартири передавав такі дані, невідомо, але відомо точно за даними слідства, і це слідство вдалося довести, що він особисто об'їжджав територію області і фіксував місця розташування як військових об'єктів, так і об'єктів критичної інфраструктури, а також додатково відстежував та надсилав наслідки ворожих повітряних атак по регіону. А от що ця людина взагалі, от чи можна про це говорити, так, от чим вона займалася в житті до широкомасштабного російського вторгнення? Я побачив, що він часто бував в Росії, там, здається, навіть була інформація про те, що він хотів отримати російські паспорти, його адвокат на цьому акцентував, говорячи, що не можна дати довічне ув'язнення чомусь, так, людині, яка хотіла російський паспорт. Що відомо про нього, в такому звичайному житті до великої повномасштабної війни? Я би з радістю з вами поспілкувалася на цю тему, але це вже більше особиста інформація і тільки зі сторони громадянина України або ж ЗМІ можна про це говорити в просторі медіа. А так як я є представником Служби безпеки України, я можу судити і розповідати про його діяльність виключно в межах офіційних наших релізів і жодним чином не зачіпати його особистого життя. Я зрозумів, тоді я буду зачіпати його особисто життя з того, що опублікували медіа. Ми знаємо про те, що так, оцей Казєєв, він мав українське громадянство, народився у місті Улан-Удэ, столиці Республіки Бурятія. У 2008-му, 2010-му роках його умовно засудили за шахрайство, там якесь привласнення 3600 гривень. Далі, до початку Великої війни в Україні, він періодично їздив до Росії, працював там, активно користувався російськими додатками, Сбербанк, кошельок, Роснефть, Автору і так далі. Багато в нього там російських номерів. І от у 2001 році, як повідомляється, намагався отримати паспорт громадянина Росії. Я тоді запитаю, звичайно, по справі, тому що, пані Роксолано, ви тут точно все знаєте, набагато більше, ніж журналісти. А з ким він зв'язувався? От я побачив, що там його контакт в телефоні був позначений, здається, як значок долара. Він свою переписку вів з кураторами російських спецслужб, саме які йому давали ті чи інші вказівки стосовно перегляду місць дислокації, перегляду точної локації та озброєння Збройних сил України. І саме за цим контактом він передавав всю інформацію, яку міг здобути. Я зрозумів. А от чи ми впевнені в тому, що він один діяв, що це не мережа, що це не от Козєєв плюс якийсь ще там, я не знаю, Скабєєв і так далі, які могли діяти разом? Така інформація, якщо вона дійсно буде підтверджена, то ми додатково будемо ознайомлювати громадськість. Але ж окрім Козієва, в нас були і інші учасники агентурних мереж на Львівщині, які також відповідають перед судом. І вони вже доведені як державні зрадники та агенти російських спецслужб. Зокрема, це і колишній кадебіст, над яким суд вже триває, це пан Косторний. Про нього також я можу більш детальніше розповісти. Він зараз перебуває на судових засіданнях в нас з Галицьким районним судом міста Львова. Продовжується досліджувати докази в його справі як обвинуваченого у держзраді, як учасника агентурної мережі. І на судовому засіданні вивчаються його листування, які слідчі знайшли на особистому комп'ютері обвинуваченого. І, як каже прокурор, що ці переписки повністю підтверджують його антиукраїнську діяльність і зв'язки Косторного з проросійськи налаштованими діячами, а також його багаторічну активну участь в організації різних проросійських заходів. Тобто ми не можемо прив'язувати, що всі викриті агенти російських спецслужб діють спільно. Вони є розгалуженою агентурною мережою, яка діє на дестабілізацію як внутрішнього стану нашої держави, так і на співпрацю ворога для дестабілізації наших зовнішніх кордонів. Пані Роксолано, ви мене випередили, тому що я, звичайно, хотів у вас запитати, так, а як розвивається справа щодо Олександра Косторного. Нагадаю нашій аудиторії, що саме зараз Галицький районний суд міста Львова продовжує дослідження
досліджувати докази у цій справі. Це такий 72-річний колишній кадебіст. Його обвинувачують у держзраді. Він керівник російського товариства імені Олександра Пушкіна. Це важливо, мені здається. Ну і як повідомляється, що він міг надіслати представнику РФ карту Яворівського полігону. Ми пам'ятаємо про трагедію на Яворівському полігоні внаслідок обстрілу росіян 13 березня 2022 року. Там загинуло 61 людина і ще 160 військових людей, українців, не тільки українців, було поранено. Повертаючись до Козєєва, а от як можна характеризувати, як він себе поводив при затриманні, як він поводив себе під час суду? Я так зрозумів, що він не визнав свою провину. Ні, свою провину Козєєв не визнав, він повністю її заперечував в суді, і також він досить, як пишуть і всі засоби масової інформації, досить зухвало себе поводив на засіданні судовому, а також під час зачитування вироку. Тому ми будемо спостерігати далі, як будуть розвиватися події, і ще можемо ми ще додатково щось розповісти про нього та опублікувати додаткову інформацію. Я, ви знаєте, я побачив знову ж таки, це вже медіа пишуть так, про те, що він, щоб ви зрозуміли, це є для нашої аудиторії, листувався з приводу свого російського громадянства з Володимиром Жириновським. Ну от це вже покійний, на щастя, рашист, політик, очільник партії ЛДПР, ну цей божевільний, який там кричав про те, що знищувати Україну треба, мені здається, ще на початку своєї кар'єри. Якщо говорити про те, яким чином зараз діють оці російські агенти, чи ми можемо стверджувати, що дійсно от звичайна така схема, що російські спецслужби знаходять саме от людину, яка дуже вболіває за перемогу Росії, і далі, ну от за допомогою фотографій, відео в саме Телеграмі отримують від них інформацію. Тобто, чи можна говорити, що ключову роль, важливу роль грає саме месенджер Телеграм? Дуже багато месенджерів використовуються для передачі інформації, зокрема закриті канали в месенджерах, тому що їх важко відслідкувати. Але кіберфахівці та контррозвідники Служби безпеки наразі з цим справляються досить вдало. Стосовно передачі інформації через месенджери і паралельно про державних зрадників та інших зловмисників, я також можу ще й нагадати, що ми в березні давали інформацію саме про затримання інформаторки ГУР РФ в результаті спецоперації, яка була проведена на Львівщині. Ця жінка також саме за допомогою телеграм-месенджерів передавала інформацію своїм кураторам з Російської Федерації. Але вона не одна працювала в такому ключі, в них такий був сімейний підряд, його можна назвати. На початку березня на Миколаївщині був затриманий її рідний брат за підозрою в держзраді. А в середині березня цього року викрито на Львівщині саме оцю інформаторку ГУР. І наші контррозвідники встановили, що фігурантка здійснювала злочинні дії щодо збору та розвідки місць базування Збройних сил України на території Львова. Також вона для маскування своєї протиправної діяльності видавала за вимушену переселенку з прифронтових районів України і часто відвідувала територію поблизу місць дислокації збройних формувань. А згодом робила на скрінах електронних карт в телефоні відповідні позначки і намагалася їх передати через месенджер кураторам до Російської Федерації. Проте наші контррозвідники її затримали до того, як вона змогла здійснити таку протиправну діяльність, та їй було обрано вже міру запобіжного заходу тримання під вартою. Чому ми знаємо, що точно через мобільні месенджери? Тому що під час обшуку в неї було вилучено як комп'ютерну техніку, так і 7 мобільних телефонів, а на одному з них були докази протиправної діяльності, яку вона намагалася вчинити. І відповідно одразу слідчі служби безпеки України її повідомили про підозру і взяли її під варту без альтернативи внесення застави. І станом на зараз триває досудове розслідування для з'ясування всіх обставин злочину. Пані Роксолано, от якщо говорити так, от про ці три справи, які ми з вами обговорили зараз, і звичайно про Козєєва, і
про цього косторного, так, очільника російського товариства імені Пушкіна. І, звичайно, от про цю особу, яку ви тільки що згадали. Чи це ідеологічні вороги України? Ну, мається на увазі, що вони б дуже хотіли, щоб російські танки були в тому числі і у Львові, ну, мається на увазі, окупували повністю нашу країну. Чи це люди, які працювали за гроші? Стосовно даних фігурантів кримінальних проваджень, зокрема викрито, що вони всі були спрямовані виключно по своїх ідеологічних переконаннях та здійснювали протиправну діяльність на шкоду державній безпеці України. Тому що не зафіксовано було фінансових потоків з сторони Російської Федерації до них, а виключно такі власні переконання для того, щоб російський мір прийшов в Україну, тому що російський мір для них чомусь більшою був перевагою, аніж рідна Україна. Ну, це дуже-дуже цікава історія, так, і знову ж ми говоримо про Львів, ми говоримо про Львівську область, так, ну, все-таки ми розуміємо, що там зовсім можуть по-іншому ставитися до України, ніж, ну, тобто, просто менше впливів, так, оцього російського світу, про який ви говорите. Пані Роксолана, чого ви очікуєте, скажімо, от від справи Косторного? Чи можливий от такий самий вирок, який зараз отримав цей Козєєв? Тобто, чи прокурор також вимагає довічного ув'язнення? Стосовно Косторного, йому інкримінують до 15 років позбавлення волі. Це все є виключно на законодавчому рівні, так як стаття 111 Кримінального кодексу зазнала певних коректив під час введення в дію військового стану в країні. І в зв'язку з цим державна зрада, раніше 111 стаття, передбачала позбавлення до 15 років. Зараз вже під час дії військового стану до довічного ув'язнення. Так як Косторний вчинив свої протиправні діяння до того, як вступив в дію дані зміни, тому санкція його статті передбачає позбавлення волі до 15 років. Ох, ну знаєте, от я впевнений, що зараз ну от таке дуже неприємне здивування викликала ця інформація у великої частини нашої аудиторії, тому що якщо буде доведено, що він спричинив загибель 61 людини, і він отримає 15 років, то це трошечки виглядає... Я вам нагадаю, що йому 72 роки. Та, звичайно, 72 роки, але, ну, слухайте, 61 людина загинула через його дії. Могла загинути, давайте, хай суд винесе вирок. Добре, останнє, що хочу вас запитати, пані Роксолано. Ми бачили, що та ж справа, яку розглядав суд щодо Козєєва, вона тривала більше, ніж півроку. Звичайно, що ну не нам з вами оцінювати, як швидко чи не швидко, чи повільно так працюють українські суди. Але як ви гадаєте, от півроку, просто ваша особиста думка, чи це достатньо швидко? Моя особиста думка може бути тільки, коли я буду з вами спілкуватися як громадянин України. Наразі я з вами спілкуюся як речник управління СБУ, тому особистою думкою я не можу висловлювати. Наші суди зараз мають достатньо справ стосовно державних зрадників, колаборантів, інших злочинців, які діють на шкоду державній безпеці України. Тому я вважаю, що вони досить ефективно працюють, тому що тривалий час йде досудове розслідування і вже судові засідання на основі зібраних матеріалів і доказової бази здійснюють свої рішення, і мені здається, що дана їхня судова практика досить таки вдала, тому що дуже багато в нас є судових справ, які підтверджують, що злочинець дійсно винний і йому винесений відповідний вирок згідно Кримінального кодексу України. Пані Роксолано, поважаю вашу позицію. Дякую вам за цю розмову. Роксолана Яворська, речниця управління СБУ Львівській області, була з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що жителя Львова, його звати Владислав Козєєв, засудили до довічного позбавлення волі за держзраду. Його затримали у травні 2022 року у Львівській області. Ну і як повідомляється, як саме повідомляє Служба безпеки України, цей зрадник, серед іншого, передавав Росії локації сил оборони і стратегічних підприємств на заході України. Довічне ув'язнення, мені здається, що це справедливо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.